Депутат без мандата. Виборчі баталії тривають у 198-му окрузі у Смілі. На позачергових виборах до парламенту переможцем там оголосили Сергія Рудика, але нардеп не може повноцінно працювати. Чому, розкаже Даніїл Снісар. Ми використали виборчі бюлетені. Ось так під пильним наглядом поліції у підвалі Смілянської міськради представники Центрвиборчкому вилучають документацію по одномандатному округу. Серед майже 200 протоколів з дільниць 198-му окружкому ЦВК цікавить лише 21. Саме через них вибори на цьому окрузі все ніяк не можуть закінчитись. Один з аутсайдерів перегонів вже місяць через суди домагається перерахунку голосів на цих дільницях. Оскільки виборчий процес завершений і повноваження окружної дільничних виборчих комісій відповідно припинилися, може виникнути необхідність проведення певних дій з виборчою документацією. Якщо буде прийнято рішення, судове рішення або роз'яснення, буде здійснено повторний перерахунок. Якщо ні, Центральна виборча комісія передасть їх на архівне зберігання. Заяву ЦВК про роз'яснення розглядали сьогодні в касаційному адмінсуді столиці. У ній Центрвиборчком просив служителів ФМІДи розтлумачити, у який спосіб має бути здійснений перерахунок голосів у 198-му окрузі. Хто саме повинен провести повторний підрахунок та розглянути заяви, в цьому є питання. Чи це повинна бути Центральна виборча комісія самостійно, безпосередньо? Чи це має відбутися шляхом взяття на себе повноважень окружної виборчої комісії? Ми просимо, щоб не було у нас різних трактувань, міркувань, і щоб такого не було правового колапсу чи конкуренції судових рішень. По суті, роз'яснити, а це і є один із варіантів дій ЦВК, яке просить, щоб воно було у відповідності до вже склавшоїся судової практики. Заяву ЦВК колегія все ж не задовольнила. Мовляв, відповідальність за увесь виборчий процес несе саме Центральна виборча комісія. Тож там мають на власний розсуд визначити процедуру перерахунку. Це питання вже буде вирішуватися самостійно цивільно Центральною виборчою комісією. Тому ми сподіваємося на фахове та законне прийняття рішень Центральної виборчої комісії та оголошення кандидата в народні депутати України Рудика Сергія Ярославовича, переможців перегонів на 198-му окрузі. Це 48-е засідання всіх адміністративних судів, які обговорювали і виносили якісь рішення по питанню програвши представник влади проти Сергія Рудика. Але метаморфоза всієї цієї історії полягає в тому, що оскаржується не перемога Рудика, не різниця в голосах, яка складає, нагадаю, телеглядачам 1015 голосів, а оскаржується процедурні питання, пов'язані з роботою спочатку окружної виборчої комісії, а тепер уже Центральної виборчої комісії, яка, знову ж таки, нагадаю, двічі оголошувала мене переможцем. Голоси на частині дільниці у Смілі вже перераховували. Тоді перемогу Сергія Рудика підтвердили повторно. Нардеп навіть встиг скласти присягу. Втім, через дії провладного кандидата, який вибори програв, розпочати роботу у сесійній залі обранець не може. Я це розцінюю виключно з метою затягнути визнання мене переможцем, що їм вдалося, тому що мені, ви бачите, незважаючи на прийняття мною присяги, досі повноцінно я не можу виконувати свої депутатські обов'язки, тому що в мене немає ні картки для голосування, ні для постійного посвідчення. Але коли ж це має закінчитися? Сподіваюся, що це буде сьогодні крапка поставлена Великою палатою. У ці хвилини Велика палата суддів розглядає питання про законність перерахунку голосів на дільницях. Оголосити остаточне рішення судді мають протягом двох діб. Даніїл Снісар, Сергій Єрьомінко, подробиці, телеканал Інтер.